Чи втратять програмісти роботу через штучний інтелект? Повсюди говорять, що штучний інтелект вже вміє писати код і витіснить програмістів з ринку праці. Чи справді машина може повністю замінити людину? Давайте розбиратися. Що вже вміє штучний інтелект? Сьогодні вже існують нейромережі, здатні більш-менш ефективно генерувати фрагменти коду, виправляти прості помилки та навіть пропонувати ідеї щодо архітектури проєктів. Це спрощує рутинні завдання, на які раніше витрачалося чимало часу. Проте варто пам'ятати, що ці нейромережі навчаються на основі даних, згенерованих людиною. Для подальшого розвитку ШІ є потреба у великих обсягах принципово нових тренувальних даних. Проте вже зараз відчувається нестача справді якісних даних, адже не весь доступний код є якісним та безпомилковим. І вже зараз помітно зменшення темпів зростання якості нейромереж. Останні моделі на ринку для ефективної роботи вимагають вже такого великого об'єму потужності на такий відносно малий видимий розвиток, що вже найбільші гравці цієї гонитви починають вводити пейволи для компенсації витрат та обмеження доступу до продукту. Нейромережі не створюють щось нове, а лише наслідують приклади, створені людьми. Вона не може створити щось унікальне. Тому, якщо не з'являтимуться нові ідеї та унікальний досвід від розробників, ШІ не зможе еволюціонувати далі та пропонувати якісно нові рішення. Чому люди все ще потрібні? Коли ШІ пропонує певне рішення, воно не завжди оптимальне чи коректне. Тут на допомогу приходить людина, яка аналізує результат і перевіряє, чи дійсно він відповідає вимогам проекту, тестує та вдосконалює код, написаний штучним інтелектом, адаптуючи його під реальні умови розробки. Глибоко розуміє контекст і творчо мислить, знаходячи неочевидні шляхи вирішення проблем. Ба більше, складні і нетривіальні завдання, де потрібен фундаментальний інженерний досвід або інноваційний підхід, залишаються поза досяжністю машин. Я тут бачу аналогію з колом пізнання. Тобто, що більше ми винаходимо щось нове, то більше постає нових складних питань. Чим більше софту ми робитимемо, тим більше там буде помилок, тим більше буде роботи у програмістів. І саме цим займатимуться програмісти в найближчому майбутньому. Контролюватимуть розробку і тестуватимуть весь той софт, що виникатиме із розвитком інструментів на базі штучного інтелекту. До того ж, нові тренувальні дані є токсичними і виникає замкнене коло. Велика частина всього нового є зробленою за допомогою нейромереж. І навчаючись на цих даних, наступні покоління тільки збільшують процент помилок у своїх рішеннях. Окрім того, з'являються нові напрямки і спеціалізації: Data Science, Machine Learning, Big Data, аналітика етики в ШІ тощо. Замість зникнення професії ми спостерігаємо її еволюцію та розширення поточних ролей. Ситуація схожа на інь-ян із філософії Дао. У будь-якому позитивному явищі присутні елементи негативу і навпаки. Розвиток штучного інтелекту дає нам нові інструменти, щоб спростити рутину і прискорити роботу. Водночас він ставить перед нами нові ризики й обмеження: помилки в генерації коду, етичні дилеми та нестачу якісних даних для подальшого навчання нейромереж. Саме людина забезпечує динамічну рівновагу, розв'язує складні задачі, ставить адекватні цілі та шукає нові способи розвитку ШІ. Чого реально треба боятися, так це дурних корпоративних рішень, коли великі компанії, вклавши величезні кошти в розробку і впровадження ШІ, прагнуть виправдати свої вкладення для швидкого зростання вартості своїх акцій. Щоб продемонструвати акціонерам оптимізацію процесів, деякі компанії починають масово звільняти спеціалістів, бо швидке зниження витрат може допомогти підняти ціну акцій у короткій перспективі. Однак у довгостроковій перспективі це вже призводить до втрати експертних знань і зниження якості продуктів. Адже як би не розвивався ШІ, без професійного інженера чи аналітика, який стоїть за процесом, контролює його, робота систем швидко втрачає ефективність. Масові скорочення спеціалістів заради тимчасового фінансового зростання є, напевно, короткозорою стратегією, що з часом призведе до технічного боргу та сповільнення інновацій і нового витку найму спеціалістів. Хоча ШІ спроможний частково автоматизувати процес написання коду, повністю замінити програмістів він навряд чи зможе. Брак якісних даних для тренування моделей і обмеження алгоритмічного мислення з боку ШІ означають, що людський внесок у процес розробки залишається критично важливим, а потреба в творчому підході, аналітичному мисленні та здатності ставити масштабні завдання тільки зростатиме. Я вважаю, що ми вже наблизилися до плато, дані закінчуються, потужностей бракує, а закон Мура вже 2 роки як не працює, поза
як ми досягли фізичного ліміту наших можливостей. Нові версії нейромереж виходять ледь кращими за попередні. Більше уваги в анонсах вже приділяють не потужностям нейромереж, а юзабіліті комерційного продукту. Основні гравці працюють у збиток. Скоро вся ця істерія навколо штучного інтелекту завершиться, бульбашка лусне. Залишаться лише зручні інструменти, яким вдалося налаштувати нормальну монетизацію. Тож, якщо ви вже працюєте програмістом або плануєте ним стати, не хвилюйтеся. Штучний інтелект – це радше потужний інструмент, що дозволяє ефективніше розв'язувати задачі, а не конкурент, який позбавить вас кар'єрних перспектив. Треба боятися спеціалістів, що вміють правильно використовувати ці технології, а не міфічного штучного загального інтелекту. Щоб зберегти себе у професії, важливо стежити за ринковими реаліями та продовжувати вчитися і вдосконалюватись. Але тут вже нічого нового, все так само, як і 20 років тому.